У селі Микитинці Івано-Франківської міськради стало доброю традицією проводити Шевченківські дні насамперед у школі. Для місцевих школярів щотижнева тематична лінійка стала Шевченківським святом, де діти змогли проявити свої творчі здібності. Адже для молодшого покоління важливою складовою навчання є можливість не просто заучувати поезію Шевченка, але й відтворювати її героїв. Учні Микитинецької школи підготували кілька інсценізацій, які відтворювали окремі моменти життя самого Кобзаря. А наскрізною ниткою усього свята стала тема жінки-матері та неньки України, до якої у своїй творчості Тарас Шевченко звертався дуже часто. Школа – то є зріз суспільства, що в суспільстві, те болить і школі. І школа має дуже велику місію – формувати особистість, ліпити із незнайка дитину, патріота. І хто, як не Шевченко, може бути нам в цьому надійною опорою? Діти його сприймають, діти його люблять, і діти живуть його творами. У нас свята Шевченківські у Микитинцях – це така вже традиція, яка має довший час, зрозуміло, бо в 91-му році нашим мешканцям поставлене погруддя Тараса Шевченка біля Народного дому за кошти вже сьогодні покійного Івана Гринєва і його соратників, тодішніх рухівців. Ця традиція в школі є, ця традиція є в Народному домі, таке в нас село. Сьогоднішній день особливий тим, що ми в такі непрості часи живемо, і хотілося б, щоб не просто, знаєте, Шевченко був окремо від своєї нації. Шевченко має бути з нами, на те, це і наша книга, це і наша культурна біблія, і ми мусимо якось це доносити до наших дітей.